6 липня у Кривому Розі під час військових навчань оператор Криворізького інформаційного порталу отримав постріл у шию. Цю резонансну історію ви, безперечно, пам'ятаєте. Близько 3 тижнів В'ячеслав Волк провів у лікарні імені Мечникова. У хлопця розтрощений шийний хребець. Травма дозволяє бути притомним, але блокує геть усі функції організму. Місцеві спеціалісти підтримують життя пораненого, але на цьому допомога і закінчується. К сожалению, медицина Израиля идет на шаг вперед, и мы надеемся, что они смогут предложить те механизмы, которые еще у нас в Украине не дают возможности выздороветь таким больным. 31 липня до Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова прибув ізраїльський лікар. Декілька годин він обстежував В'ячеслава. Травма, каже, тяжка. Реабілітувати пацієнта можна. Така травма, як в нього, в медичній практиці вважається однією із самих важких і призводить до найтяжчих наслідків. Нашим нейрохірургам знадобиться зробити йому операцію для фіксації хребта. Потім операція по звільненню від штучної вентиляції легень. Це довгий процес. Взагалі ми кажемо про курс у кілька місяців. Близько 200 тисяч доларів може коштувати перший етап медичної допомоги В'ячеславу Волку в Ізраїлі. Дружина пораненого оператора сповнена оптимізм. Каже, що він дуже хоче скоріше стати на ноги. Він розуміє, він чекав врача, розуміє, що кожен день тут врачі роблять, що ми робимо. Все, він допомагає, головний мозок не повріджений, він в стані такому ж, як і був. Все розуміє, всіх знає, всіх узнає. Надіжда є завжди, навіть 1% із 100, якщо цей 1%, ми будемо за нього хвататися, робити все, щоб цей процент дав нам шанс на виздоровлення.